Дорогі жителі Черкаського району, хочу коротко проінформувати вас про безпекову ситуацію на території району. Ви помітили, що зменшилась кількість повітряних тривог, що однозначно налаштовує нас на позитив. Сьогодні дано доручення головам громад, аби вони приділили особливу увагу людям похилого віку, людям з інвалідністю, дітям-сиротам і тим людям, діти яких пішли захищати нашу батьківщину, щоб ці люди залишилися під їхнім контролем, під їхньою опікою. Також звернулася до голів громад там, де є аграрні території, скажімо так, для того, щоб вони взяли під контроль і забезпечили супровід техніки аграріїв для проведення посівних робіт, для перевезення паливно-мастильних матеріалів і інших добрив. Це дуже важливо, бо ми розуміємо, що весна не за горами і ми маємо дбати про поповнення резервів на майбутнє. Також тримаємо на контролі питання забезпечення транспортними засобами та пальним наших військових. Контролюємо роботу підприємств, установ та організацій району щодо виконання мобілізаційних планів. Хочу додатково повідомити про те, що по непарних числах здійснюватиметься відправлення потягу із станції Шевченкова, міста Сміли, до Львову. Це для переміщення людей на тимчасовій основі. Є контактні телефони гарячої лінії безпосередньо Шевченківської дирекції залізниці, де люди можуть дізнатися, чи скасувався той чи інший потяг, чи ні. Це забезпечить спокійне і розмірене відправлення людей на територію України. Хочу щиро подякувати нашим волонтерам, нашим аграріям, бізнесу і взагалі всім, хто не залишається осторонь. Наша місія зараз основна – це забезпечення продуктами, забезпечення продовольством, оскільки ми є в тилу, ми накопичуємо для того, щоб бути готовими в будь-якому випадку забезпечити не тільки територію Черкаського району, а й інших районів і інших областей в разі необхідності. Ми створюємо відповідний резерв, над цим зараз ми працюємо. Тому я заохочую інших долучатися до цього. Якщо ми команда, якщо ми разом, ми однозначно сильні. І віримо в наші Збройні Сили, підтримуємо їх і славимо наших героїв.